те не потрібно писати до вас, бо самі ви докладно те знаєте, що прийде день Господній, так як злодій вночі. А ви, браття, не в темряві, щоб той день захопив вас як злодій. Тож не будемо спати, як інші, а пильнуймо та будьмо готові. Дуже скоро вже почує світ новину, як раптово зникли люди із землі. Люди скромні християни, за Христа страждав, був гнаний. Це святий був Божий народ на землі. Тоді будуть всі питати, де поділись ці брати і сестри, що ревно молились. О, як гірко буде й сумно, як почують це байдужі, цей народ був взятий Богом на Сіон. Де ця молодь, що Христу служила ревно? Де ці сестри, що молилися разом? Де ці діти, що співали Христа Бога, вихваляли? Вони також були взяті на Сіон. Тоді будуть всі питати, де поділись ці брати і сестри, що ревно молились. О, як гірко буде й сумно, як почують це байдужі, цей народ був взятий Богом на Сіон. Горе, буде плач і крик, і сльози між людей, що все служили марноті, по невірним, що дрімали, правду Божу занедбали. Буде пізно навернутися тоді. Тоді будуть всі питати, де поділись ці брати і сестри, що ревно молились. Сумно, сумно, як почують це байдужі, цей народ був взятий Богом на Сіон. Тоді будуть всі питати, де поділись ці брати і сестри, що ревно молились. О, як гірко буде й сумно, як почують це байдужі, цей народ був взятий Богом на Сіон. Цей народ був взятий Богом на Сіон. Народ був взятий Богом на Сіон.